який народився 9 березня 1968 року. 1 вересня 1975 року, що Ігор навчався у нашій школі. Тому сьогодні в пам'ять про нього відкрито куточок. До слова запрошується мама Ігоря, Тетяна Олександрівна. Будь ласка. Я дуже вдячна всім вам. І низько вклонюсь за те, що ви пам'ятаєте мого сина Ігоря. Вибачте, що я плачу. Просто зараз воно все переживається по-новому. І я хочу, щоб ви всі хвилиною мовчання вшанували всіх тих воїнів. Саме важке горе, коли ти втрачаєш дитину. Але я вам скажу, я горжусь Ігорем. Він був таким, він для мене є, він живий. Ще навіть кінчавши школу і коли йшов в армію, він теж казав, я повинен бути там, де я повинен бути. І коли він прийшов на ротацію, я просила його, не тільки я, і діти, і жінка, не ходи більше туди. Він сказав, якщо не я, то хто, мама? Це всі ці слова говорять всі бійці. Але він мені ще сказав такі слова. Як ти будеш жити, мама, якщо я не піду? Якщо я відкуплюсь і не піду, і хтось на моєму місці загине там, як ти з цим будеш жити? Я йому сказала, синок, я тут розумію, але тут мені дуже важко. Ну, вічна йому пам'ять і вічна пам'ять всім тим хлопцям, які загинули за вас, діти, за нашу державу. Скажи, дідусю, що діється у нас? Ти як? І тобі з небес видніше? Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші. На сході пекло, гинуть хлопчаки. Вони, дідусь, ще зовсім молоденькі. А дехто без руки чи без ноги сліз водоспади виплакали неньки. Чорна ніч, німа, холодна та глуха. Сліпа союзниця гріха укрила все, печать кістлявої руки. На все живе лягла повсюди. Глибокі нори щезли люди. У дні, у темні, у грязь, на дно втоптали спокій. Ласкаві сонця, волі,
Сурові стали, не зломи. Настане довгожданна мить розплати. Вчора сам, вчора квіти, шугає полум'яний вітер, стовпами дим тачат ядучий. Оскільки, скільки ти замучив? Про вугір, хліб, вино, залізо. Кого і де за що зарізав? Убив, замучив, розтерзав. Ані одна сльоза не буде прощена сповна. Нальєм смертельного вина і скажем: пий, твоя війна, твоя, мерзотнику, вина. Тобі й питво отруй не пити, у ранах горі і руїна. Пощо ж бурнули на майдани своє ущерблене життя і перев'язуємо рани, не каяття, а майбуття, аби навіки нас приспать, притлумити козацький дух, аби дітей цуралась мати, не спи в країну, я іду!